живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме в тіні Всевишнього і скаже Господеві: «Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, якого люблю і на якого покладаюсь. Він збереже тебе від розставленої пастки і згубної ями витягне тебе. Своїм пером він вкриє тебе, тому під його крильми будеш у безпеці. Його істина – щит і спасіння. Від чуми він вкриє тебе, від темряви і від муровиці згубної, що смерть сіє. Хоча б тисячі біля тебе впали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лишиш, будеш живий, дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечистих. Адже сказав ти: Господь мій притулок».